Росіяни бояться витоку інформації. Через це відключили інтернет на окупованій частині Луганської області. Тепер черга дійшла до мобільного інтернету. Це для терористичних псевдореспублік непотрібна розкіш. Однак місцеві партизани й без того знають, що і як робити. Влаштували черговий підпал. Цього разу згоріла ще одна шафа автоматизованого управління залізницею. У щасті, на ділянці станиця Луганська – Старобільськ. Спроби росіян наступати на Сватівсько-Кремінському напрямку для багатьох закінчилися посеред поля. Русскими там по полях валяється, де хоч. У Старобільську хірургічне відділення місцевої лікарні облаштовано під військовий шпиталь. Трохи раніше у населених пунктах Луганщини вздовж фронту активно запрацювали російські крематорії. Мобіки скаржаться, що потрапили на справжню війну і хочуть додому. Місцевому руководству до нас нету діла. Ми тут як розходний матеріал. Їх девіз – воюємо до останнього солдата, а потім прийшлють нових. На окупованих територіях чергова хвиля мародерства. Це відео із Сєвєродонецька. Тут освободителі зайшли у квартиру через двері, винесли все, а на виході прихопили з собою і вхідні двері, разом із традиційним унітазом. Просто виламують місце з лудкою двері. І все. Під вугледаром 155-та бригада російської морської піхоти, штурмовики та мобілізовані рухалися колоною на передову. Кілька точних ударів нашої артилерії вже ніхто нікуди не поспішає. Хто з росіян встиг, здійснив від'ємний наступ. У районі вугледарських дач орки мали намір сконцентрувати один з центрів наступу. Не встигли. Йдемо на дачу вугледара. Ще раз. Посадки. Не що, вон башня танка, а от сам танчик. Ось там в полі, вон, видите, вот для ворон тіло какое-то лежить. Ось ще один там. Ну і по прямої далі те ж саме. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати Красногору та Парасковіївку. Навіть наступаючи з трьох сторін, ворог не може зайняти ці села. На околицях Бахмута тривають міські бої. Штурми як тривали, так і тримають. Артилерійські обстріли. Застосовується весь спектр озброєння. Але наші козаки теж відповідають. Це не є пасивна оборона. І, повірте, відповідають потужно. Це якщо коротко. Вірте в ЗСУ, чекайте гарних новин. Росіяни підтягнули резерви до траси біля Іванівського. Тут протягом доби йшли важкі штурми, але всі вони були відбиті. Дорога на Бахмут продовжує функціонувати. Нею завозять техніку та боєкомплекти, а евакуюють поранених. У Бахмуті відзначились бійці Луганського прикордонного загону. З переносного ракетного комплексу збили літак. Оцей шлейф тягнеться від того місця, де він дограє. Штурмовик Су-25 став третім російським літаком, який підбили прикордонники Луганського прикордонного загону за тиждень. Важкі бої нині точаться на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. З вірою у Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».